Благодійні організації та фонди, попри велике навантаження і напругу, продовжують працювати, працюють з дітками. Сьогодні будемо говорити з однією з представниць ось такого благодійного фонду та організації, яка з дітьми вже давно, і це ще з 2014 року, так? Я так розумію, пані Наталія. Наталія Шкнай, заступниця голови благодійного фонду «Гордість нації ЮА», керівниця проєкту «Сучасні діти війни» і волонтерка. Пані так, Наталі, дякуємо, що прийшли до нас. Дякуємо за те, що стільки всього робите, попри таке навантаження для нас і всіх зараз, тому що і з світлом перебої, і з постачанням, і взагалі з усім, так, але ну, ще не найгірше, так. Ну, сподіваємося, що гірше не буде. Тримаємося, так. Пані Наталія, з приводу того фонду, про який ми вже почали говорити, тобто тут є організація, у якої є декілька направлень. І я так розумію, що ви опікуєтесь зараз дітками. І ось це направлення, мабуть, обрали основним у вашій діяльності. Так, це направлення основне, тому що дітки зараз у нас являються постраждалою стороною найбільше. В них немає дитинства, в них вкрали радість кожного дня, радість спокійного сну. І ми намагаємося не просто допомагати, ми намагаємося реабілітувати наших діток, тому що ми хочемо додати якихось барв в життя кожної дитини. Взагалі там ми займаємося не тільки дітками-переселенцями, ми допомагаємо діткам і батьки, яких постраждали внаслідок боротьби за незалежність України. Це ще дітки батьків АТО 14-го року і зараз ті, що постраждали. Ми допомагаємо Синельниковському, Павлоградському району і намагаємося взагалі охопити найбільш незахищених таку версту населення нашу. Пані Наталія, а як ви шукаєте от незахищених? Тобто, насправді ж є якісь дані, так? Але є і реальність. І коли є таке не зовсім зрозуміле навантаження на одних, і так, коли нестача у інших. От як реально побачити, хто справді зараз нужденний і кому найбільше потрібно допомагати? Ну, до нас дуже багато сімей самі звертаються взагалі-то, але ми співпрацюємо з різними організаціями, також допомагаємо нашим соціальним службам, та й взагалі-то максимально даємо оголошення та об'яви для того, щоб люди зрозуміли, що допомога є, потрібно тільки звернутися. Взагалі-то у нас були різні ситуації, багато військових адміністрацій напряму з нами співпрацюють. Вони розуміють, що саме завдяки волонтерам можна простягнути ту руку допомоги, вони не можуть охопити просто всіх. А ми готові і маємо час, маємо натхнення допомагати зараз. Багато організацій з самого початку повномасштабного вторгнення, вони вже почали розвиток свій в Україні, в усіх областях абсолютно, їх багато. Але все ж час йде, і хтось може відсіюється, і може з'являються нові. Ось як зараз з цим, і чи є якийсь, термін такий, коли ми можемо допомогти, ось так, а стає складніше, а ми вже вичерпали свої зусилля. Дивіться, мабуть, це основна проблема зараз. Дуже багато організацій поставили на стоп допомогу діткам, особам, переселенцям, тому що мабуть, немає вже ресурсу, натхнення, ресурсу, але є бажання. Все одно йдуть свята. Багато організацій допомагають завдяки своїм якимось там фінансовим можливостям, бажанням. І ми стараємося стукати у всі двері, у всі. Зараз навіть прості люди просто дзвонять і кажуть, чим вам допомогти? Може, ми хочемо стати святим Миколайчиком для окремої дитини? Може, ми хочемо там щось купити, якусь іграшку? Прості люди просто приходять, приносять нам фрукти, овочі і кажуть, а давайте ми зробимо якийсь сюрприз малечий. Це взагалі дуже приємно, коли є така от співпраця, так. І коли є таке величезне бажання просто звичайних людей, українців, допомагати, тому що в кожного ж діти, так, чи діти, чи родичі, брати, сестри і так далі. Тобто ми зараз побачили, що українці насправді щирі люди, які можуть це робити. І їм не треба особливого
запрошення? Вони самі зроблять і прийдуть? У нас люди приходять і кажуть, а що вам положили під подушку? Прийшла жіночка, каже, я дуже хочу вам просто дати шоколадку, тому що мене серце розривається, я хочу допомогти вам, а ви допоможете якійсь дитині. Ви знаєте, я прислинка з Бахмута, передайте потім слова ці от нашим дітям, нашій малечі, скажіть, що ми теж пам'ятаємо, ми хочемо повернутися, і хай ця шоколадка для вас буде якимсь символом надії, що Бахмут вистоє. Оці слова я запам'ятаю надовго, мабуть, це на все життя. Так що, так. Наталочка, пригощайтесь чаєм. Справді, такі емоційні у нас зараз такі моменти відбуваються, але, знаєте, коли все це проходиш і переживаєш, то, мабуть, після цих емоцій хочеться розробити в 3 рази більше. Саме ради цього ми працюємо. У кожного з нас є своя робота основна, якісь завдання, діти, сім'я. Але хочеться віддати частинку себе, мабуть, цим дітям. Тому ми вирішили, що в нас знайдеться час, знайдеться можливості, знайдеться все ради цих дітей. Ми хочемо, щоб ці діти посміхалися. Вони дивляться на нас і кажуть, боже, це іграшка. Боже, я теж її можу взяти, зараз я візьму її, їм нічого за це не буде. Це діти так кажуть? Так, і вони, ми приїжджали в будинок матері та дитини, ми дивилися на них оцими очима. Він простягає руки, каже, можна я? Можна? Да? Доторкнувся? Можна? Каже, звісно, можна, дивися. Це твоє, це іграшки, це шоколадки. Він каже, це в мене було в тому житті. Ми хочемо, щоб те життя повернулося. Ми зробимо все, щоб ці діти зрозуміли, що це нове життя для них, ми адаптуємо, як ми допоможемо, і взагалі ми зробимо все для цього. Це, мабуть, основна місія наша волонтерська. Наталочка, справді, знаєте, коли отак дивишся і розумієш, що ці діти пережили стільки всього, стільки бачили, то... Ми намагаємося зробити так, щоб вони бачили за вікном тепер тільки щастя і посмішки своєї мами, да, і тата. І не казали, що можна, а підходили і брали все, що їм забажається. Тому що ці діти дійсно розуміють, що таке війна, вони розуміють, що таке завали. Вони розказують такі історії про бабусь, про дідусі, вони розповідають про те, що я приїхав один, мій тато залишився там. Цю ситуацію ми виправимо. Зараз вже перемога не за горами, ми все виправимо, все буде добре. А як у вас взагалі стільки вистачило мужності займатися цим проєктом? Адже це настільки важко внутрішньо і морально це пройти. Тобто ви з кожною дитиною проходите знову. Ми це проживаємо. Насамперед, ми дійсно проживаємо кожну історію. Мужності не на всіх вистачає, не вистачає сил, але є велике бажання, просинаюся зранку, розумію, що а хто допоможе цій дитині, як не ми. Ми взагалі-то в 2014 році починали допомагати в онкогематології діткам. Ми допомагали їм ліками, допомагали матусям, підтримували їх. Ви ж розумієте, не кожна історія мала якийсь гарний кінець. Тому зараз для нас ці історії, вони більш-менш зрозумілі, і ми хочемо, щоб їх було менше. Ми хочемо, щоб кожна мама приходила до нас, не просила, а допоможіть нам, а казала просто дякую, дякую. Давайте ми разом з вами будемо допомагати. Таких батьків стає все більше. Вони приходять і кажуть, ми просто хочемо, давайте разом допомагати. Ви допомогли нам, ви допомогли нашій дитині, вона посміхається. Ви допомогли нам зрозуміти, що тут і зараз є життя. Ми тільки що бачили світлини, там дітки проходили майстер-клас. Які майстер-класи ви влаштовуєте і що на них діти отримують, наскільки це допомагає їм трошки реабілітуватися? І ми ж знаємо, що через мистецтво, через малюнок, через будь-яку творчість, через зліпку діти можуть проходити усі свої негативні почуття, емоції. Вони їх віддають просто. І вже по новій починають малювати. Вже інші малюнки з'являються. Вже роботи такі, на які хочеться дивитися і посміхатись. Так, роботи навіть вже стають яскравіші. Майстер-класи у нас дуже різні. Ми малювали і на печиві, робили суші, робили різні поробки. Взагалі-то це все направлено для того, щоб діти
знайомилися, діти дружили, діти отримали такі емоції, які незабутні. Вони дивляться один на одного, розуміють, що вони могли бути сусідами навіть, вони могли розмовляти десь колись, зустрічатися в парку. І вони так легше адаптуються. Взагалі, там майстер-класи ми плануємо ще більше. Відгукнулися IT-школи, відгукнулися школи мистецтва. Будемо малювати, будемо творити, будемо залучати цих діток до якихось робіт, до якоїсь допомоги іншим дітям. І причому ці діти робили поробки, ліхтарики, робили свічки в окопи. Це все їх здружило, при цьому вони допомогли армії. Угу. Так що планів дуже багато. А от зараз хочеться, щоб діти мали диво і все ж для них підготувати щось, так? Тому що от зима це справді такий період, коли всі чекають на щось таке особливе. А діти, так вони, мабуть, можуть цілий рік мріяти, щоб щось їм там, так, під ялиночкою, щоб щось там було. Чи щось ви готували на ці періоди? У нас є дуже цікавий, так, у нас є дуже цікавий проєкт «Листівки для хлопців наших», називається «Вогонь в окопі». Ці діти малювали листівки, які передадуть нашій 93-й бригаді, 58-й, 25-ки, і кожен отримує солодкий сюрприз. Ми підготували декілька суперсюрпризів для діток, які старалися. Але подарунки отримають всі. Кожен приносить і каже: це для захисника. Або приходять і кажуть: а це для мого татка, ви передасте моєму таткові. Дуже багато хлопців чекають, що їх діти намалюють листівки, вони прийдуть з нашими подарунками туди, де наша передова, де наші хлопці відстоюють нас. Чи є проблеми з передачею? Тому що логістика не завжди може бути непорушеною. І ми знаємо, наскільки важко діставатися в об'єкти, до об'єктів, до тих, які треба. Ось як ви там співпрацюєте, і чи доходять листи, і посилки, і ті передачі, які ви передаєте? Чи завжди вони доходять? Такі листи від наших миколайчиків, ми будемо намагатися, щоб вони дійдуть туди до наших хлопців. Взагалі-то проблеми є, але навіть до Різдва, до 7 січня все прийде до них. Дуже цікаво те, що хлопці наші чекають навіть більше, ніж гостинців таких листівок. Нам надають фотозвіти, показують і кажуть, що наші діти надихають. От ради цього ми посидимо, ми постоїмо і відстоїмо наші позиції. Так що ми таке діло робимо дуже велике. Ми допомагаємо діткам адаптуватися і піднімаємо такий бойовий дух наших хлопців. Наталія, діти справді, вони такі чудові, вони можуть писати з гумором трошки. Угу. Тобто вони якось по-своєму дивляться на цю ситуацію. Це добре, тому що дитяча психіка, вона все ж вміє якось налаштовуватись, адаптуватись і таки проходить цей період. Але все одно вони ж діти війни. І тут вже нічого з цим не зробиш. Тобто все одно цей такий відголосок війни, він, мабуть, на все життя залишиться, але можна зробити так, аби цей відголос не зіпсував їм життя, аби він пройшов і дав їм більше сили. Ось чи працюєте ви з цим напрямком? Чи є у вас психологи в команді, які могли би трошки налагодити ось такий процес? Тому що, я так розумію, діти, дуже багато дітей, які справді потребують такої уваги, уваги спеціалістів і фахівців. Так, наші дітки – це дітки війни, мабуть, як кажуть, квіти перемоги. Ми співпрацюємо з психологами з ЮНІСЕФу. Ще у нас є дуже цікава ідея – кімната реабілітації та допомоги дітям. Ми хочемо облаштувати саме свою кімнатку, де будемо проводити майстер-класи, де ми будемо показувати цікаві мультфільми, цікаві історії. І у нас є в планах розповісти про кожну дитинку окремо. Тобто дітей у нас взагалі зараз більше 300. Але у кожного є якась своя історія. Ми долучаємо батьків до цього, ми облаштуємо цю зону відпочинку і реабілітації і допоможемо кожній дитинці внести якийсь внесок в неї, тобто якась частинка її. Будемо розмальовувати, там у нас є в планах розмальовки для стін, дуже багато всього. І кожна дитинка, взагалі-то, крім роботи з психологом, вона отримає ще позитивні емоції, так? І вона зможе потім сказати: дійсно, тут я допомагала чимось, я щось
допомогла людям, допомогла таким же діткам, як я. Ну, це частинка такої реабілітації. Ну, а плани у нас дуже великі. Ми хочемо далі допомагати дітям, ну, вставати, мабуть, не просто кожного ранку з посмішкою, а дивитися в вікно і радуватися, да, от, намагатися радіти. Ну, 300 дітей – це дуже така велика кількість. Так. І усіх охопити, мабуть, силами, ну, я не знаю, скільки у вас людей в команді, хотіла запитати, силами скількох людей це можна зробити? Ну, ми, дивіться, ми співпрацюємо з декількома організаціями, ще у нас є партнерські фонди, які нам допомагають, да, Дніпро Серце України насамперед. Взагалі-то в нас от, волонтер – це людина за покликанням, так? У нас є люди, які ну, співпрацюють з фондами, є люди, які просто допомагають частково. Вони не є волонтерами, але вони просто за покликом душі приїжджають і кажуть, ми готові зараз провести майстер-клас, ми готові там надати розмальовки, ми готові там принести цукерки якісь цікаві, або пишуть нам, давайте ми просто допоможемо. Тут, мабуть, силами, не знаю, силами України це можна зробити. Нас не так багато, але кожного дня з'являються якісь нові пропозиції. Мабуть, батьки самі розуміють, що якийсь їх внесок в реабілітацію таких самих діток може стати кроком до перемоги. Чому ні? Хто, як не я, як кажуть наші батьки. А от як у вас з'явилось це покликання? Чи воно завжди було, може, я не знаю. Ну, от, ви справді багато на себе берете. Це дуже величезний пласт роботи. І виходить все. І отак, як ви вже з 14 року це робили, і так продовжуєте. І я так розумію, що сили ще багато, і вистачить. Якщо треба буде, то вас не треба буде просити. Тобто ви це будете за своїм покликом робити. Так, ми робимо це взагалі, та наша команда робить це все за покликом. З 2014 року якось не було зрозуміло, яка кількість діток постраждала. Ми поступово розуміли це. Да? І окремо працювали з онкогематологами, робили якісь кроки до реабілітації діток, які постраждали внаслідок атаки там Луганськ, Донецьк. А зараз це вже ну, зовсім інша ситуація. Ми всі живемо в реаліях війни. І нас не потрібно просити, у нас запал є і буде, тому що ти дивишся на ту посмішку, все, немає вже бажання зупинятися, є якісь поклики, бажання створити, допомагати і навіть дзвонити, стукати у всі двері, казати, го, у нас там 300 діток, або може бути і більше, давайте разом щось зробимо, давайте допоможемо. Ну, мабуть, це вже не запал, це вже такий зміст життя. Ось ви казали про приміщення, про те, що ось кімнатку облаштовуєте, так? Ну, насправді, приміщення – це така велика і велика справа, вони повинні бути, але з приміщеннями в нашому місті ми так зрозуміли, що є проблема. Yeah. Тому що багато інших, які були більш-менш вільні, то вони зараз стали притулками, шелтерами, вони їх розібрали, можна сказати так. Yeah. А як зараз? От, можливо, треба ще розширятися, так? 300 дітей охопити – це ж немало. Може ще зробити для них майстер-клас, але ж треба знати, де. Як ви викручуєтесь, як ви знаходите приміщення і як ви працюєте? Ну, ми відкриті для пропозицій по приміщенню кожного дня зовсім. Ну, це, я так розумію, наболіло вже питання. Так, це запитання, яке звучить кожного дня в нас, коли ми вирішуємо, що, де, коли і як. Взагалі-то ми збираємо діток групами там, до 15-20 чоловік, не більше. Ну, мабуть, в першу чергу, тому що нема де. Якщо ми облаштуємо кімнату, то це теж буде максимум до 30 дітей взагалі-то. Ну, ми відкриті до пропозицій. Може, хтось бажає допомогти волонтерській організації, то ми взагалі-то будемо раді. Можливо, є вже відкриті, наприклад, там центри для розвитку дітей, чи це можуть бути їдальні, чи кав'ярні, чи щось ще інше. Я маю на увазі ті заклади, які працюють активно, але можна було би співпрацювати на якийсь час, наприклад, там зробити для дітей майстер-клас, чи там зробити так. Для них там невеличке свято, чи принести туди подарунки, якісь цукерки, солодощі, і там зробити для них майстер-класи, чи просто щоб діти побігали, погралися. Так? Тобто, ну насправді і так, мабуть, багато хто робить, і ви також, я так розумію, це все влаштовуєте для дітей, щоб їм просто кожного дня дати якусь таку надію і віру в те, що все буде добре. Тому що, справді, ці діти, вони повинні зараз отримувати максимум.
Так, а що є, ну що є, те і є, і те, що ми можемо, те ми можемо для них робити. Наталі, ну і я хотіла ще, знаєте, запитати з приводу батьків. Кажуть, от якщо батьки щасливі, то і діти будуть також задоволені. Чи проводите ви роботу з батьками? Бо ну, діти самі по собі можуть трошки вже розвиватися, а батьки можуть їх призупиняти, тому що ну, від них, від їхнього емоційного стану багато чого залежить. Ми не тільки проводимо роботу, ми залучаємо батьків до допомоги. Взагалі-то ми просили окремих батьків допомогти, там роздати пакунки від Святого Миколая, провести ті ж майстер-класи, допомогти нам з організацією. Тому що батьки, ну, не всі знайшли роботу, не всіх є, мабуть, не те, що є якась ціль реальна на зараз жити. Ми допомагаємо їм теж, мабуть, ну, якось адаптуватися до ситуації. Вони допомагають, вони приносять нам пакунки, вони приносять солодощі також і кажуть, слухайте, ось я приніс, там, ось я можу те зробити, долучайте мене, долучайте, я теж буду допомагати. Ну, ось так, робота пройдена, так, і батьки, і діти, якщо вони будуть разом і будуть щось робити, щось то це робити, дасть так. їм можливість швидше адаптуватися і соціалізуватися у нашому місті. А наше місто привітне, і я так сподіваюся, що їм буде добре, добре тут у нас. Наостанок, пані Наталі, будь ласка, побажання для тих людей, з якими ви працюєте, і для нас усіх, для українців, тому що це теж дуже важливо. Будь ласка. Мабуть, саме основне побажання – це перемоги, так? Але хочу, щоб ми з вами, хочемо, щоб ми з вами витримали. У нас повинно хватити терпіння, натхнення, творити, допомагати також. І відкриваючи очі, думати про те, що перемога вже незабаром. Ми вистоїмо і все буде добре. Пані Наталі, я вам дуже дякую за ту роботу, за ту безкінечну роботу, якою ви займаєтесь. Маєте сили, натхнення, постійно щось вигадуєте, придумуєте, що так, опікуєтеся дітками. І я впевнена, що ті діти, коли трошки підростуть, вже будуть і вам допомагати. Тому будемо більш згуртованими і з розумінням ставитися до усіх, хто з'явився в нашому місті, тому що це справді ті люди, які багато чого пережили, витримали. І треба просто розуміти, що вони потребують нашої уваги. І, звичайно ж, бути доброзичливими – це перше питання, яке повинно бути, тому що в місті багато чого зараз трапляється на вулицях, а хочеться, щоб ми таки розуміли один одного і з таким толерантністю ставилися. Так? Так. Дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Бажаємо вам спокійних вихідних, дивіться нас ще. І, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, дивіться нас у Ютубі. До побачення.